Ми йдемо до поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть. Щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені. Там люди. Боюся, що на них нападуть, але не злі. Хто такий? Усьо в порядку, мужики. Приберіться стволи. Гэта ж рейнджер з поліса. Гэта ты на кольцо собрался? Та ты поспешайся. Там нейкая волтузня, нават нас пропускать не жадали. Можешь погандлевать с хлопцами. У нас перекур еще хвилин 10, потом пойдем дальше. Давай, дорогой, я тебе навий поменяю. Підходь, хлопче. Сам разумеешь, усе распаковывать не буду, только найкраще. Попереду люди. Чекають нас. Хочуть убити. Не знаю, що може бути. Входи, виходи, люки, вентиляцію. Щоб через 15 хвилин знали, як свої 5 пальців. Що за рейнджери? Не знаю. Він мертвий. Я бачу у тебе таке. Корисне? Тепер розумію, для чого. Принесу ще. Я тут. Я можу допомагати. Сил одного не завжди достатньо. Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Може, ще караван наженемо. Клевицький залишається зі мною. Слухаюсь, товаришу лейтенанте! Слухаюсь! Увага! Ворог поруч! Убитий! Тривога! Дідько! Шукаймо його! Ну, я тобі!
Знайдемо, обов'язково. Ах ти, тварюха! Чого там став, як стов? Ану, тікай, бомдуре! Слухаюсь! Що слухаєш? Мені що, вас усіх за ручку? Знову люди знають про нас. Дуже червоні. Дуже хочуть вбити. Тварю! Тривога, ворог! Автождідько! Тряжніться! Хто-небудь бачить його? Ні! Ховається! А голки спругують! Відчувається! Тебе оточило! А раптом. Шукаємо. Ого, контро, вставайся. Так, мужики, спокійно. Не квапом ходімо. Тут теж вони, чорно-червоні, бояться тебе і все одно хочуть вбити. Thank you.
Спокійно. Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили? Ну та добре. Пост став. Щось видно важливе. Пост прийняв. Бувай. Дуже добре, Лісницький. Тепер, товаришу Морозов, треба організувати випробування вірусу. У вас, здається, були відповідні ділові партнери? Так, Чеслав Андрійович, бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити... Збавте від подробиць, дайте мені результат. Товаришу Лісницький, завдання зрозуміло? Так точно, товаришу генерале! Ти вбив рейнджера, ти зрадив орден, і думав, що це зійде тобі з рук? Це ми ще побачимо. В мене є непоганий козир. Ти... Справа. А ось Красну площу, пане, бери на себе ти. Сам розумієш, окрім тебе більше нікому довірити не можу. Не підведу, товаришу генерале. Дуже цікаво. Але більше не можу. Втомився. Посіяв вітер, пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У полісі скликають мирну конференцію. Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася і не припиниться, допоки в метро залишиться хоч хтось живий. Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися до поліса. Викрити брехуні. Тут тіні. Багато. Не бачать мене. Не чують. Живуть і не живуть. Дуже дивно. Дивно. Мені погано внизу, тобі тут. Буде краще. Ти бачив? Маленька людина тут. Шукає іншу людину. Не таку, як ти. Жінку? Так, жінку. Маму. Ah.
дивно. А чому погано видно? Чим не видно краще? Прийде мама, а вона не прийде. Ніколи. І до мене теж. Тому що ви всіх вбили. Звідси я знаю лише один шлях до Поліса. Через Красну площу. Об'єднаюся з нашими, розповім їм усе, що знаю, а там вже й до мети два кроки. Скоро все закінчиться. Тут небезпечно, Артеме. Не як раніше.
Я відчуваю. І буду з тобою. Скажу, що робити.
Багато. Дуже червоні. Ха-ха-ха! Ще один! Кидай зброю! Руки за голову! З глузду з'їхати! Артем! Так, вийшов юночі, крутися! Ну що ж, як так відставити кидати зброю? Товариші бійці, стосовно цього рейнджера у нас особливий наказ від товариша Корбута! Знищити! Вогонь на знищення! Не можна стояти. Я допоможу. Не можу більше. Втомився. Уперед! Знищити! Виконуйте наказ! Я допоможу бачити. Ура! Вперед! Вперед! За мною! Втомився. Тривога! А у тебе таки був так. Залишався би в нас на червоній лінії. Ну гаразд, утікти тоді. То хоч би сюди не ліз. Ну думати ж треба, головою. Наволоч! Стріляти на розівчинки! Гадаєш, Корбут забув про тебе? Розмріявся! І я не забув! Ох! Зараза! Дістав гад! Не захотів по-доброму, не захотів з нами! Отже, здохнеш тут! Закінчуйте цим!
вже прибув. Не боягуз, що точно. Ну, Рейнджер, ріжу, бабай, як ви звикли. Чи боїшся? Що це, не крутіли руки? Це тобі не покручив палики. Що, закінчи справу? Тоді піднімайся. Ну ж, Артеме! Піднімайся сюди! Бігати за тобою вже не можу, але мізки виб'ю! Не хвилюй! Так, Артеме! Молодець, молодець! Ну що ж? Закінчи, що почав! Він зовсім не червоний, не злий. Йому просто сумно? Не розумію. Що, нажав? Молодець! Без страху і вагань! Ти що таке? Тварюка, чу на мене нацькуєш? Герой! Експеримент на Октябрській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає активність. Залишилося тільки взяти Т6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В Ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекриті. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Польщі. Командувати він не зможе. Тут ми і завдамо удару. Тиждень, і настане нова ера. Артеме! Ну що ти, Артеме? Вирішуй. Піти? Допомогти? Вирішуй. Тут не можна довго. Артеме! Не кидай мене так! Прощаю. Дякую. Я запам'ятаю.